Вітаю всіх на своєму каналі. Черговий раз прийшла зима. Разів 4-5 сніг падав, топився. 4, мабуть. І ось сьогодні черговий раз пав сніг. Цілий день падає. Нападало трохи. Ну так поміряти це по великій пали, сантиметрів 12, може 15. Але вітер, то може і дорогу десь перекурило, але зараз є потреба поїхати в місто кілометрів 12. Тому цей. Попробую зняти дорогу. Якщо вона перекурена, то де цікаво. Лопатку взяв. Ну і порівняю, яка зима в селі, а яка зима в місті. Але зараз сніг настав, але вітер, тому думаю, де поперечна дорога, то там дує. Виїхав на трасу. Машин майже нема, тому що це недільний вечір. Дорога розбита. Ямів нема, приємно їхати. Приїхав у місто. Снігу, принаймні візуально, здається, що менше. На дорозі каша. Ще, похоже, познімаю щось. Порівнювати, яка зима в селі і яка зима у місті, це різні речі. У місті трошки снігу по сквериках, попри дорогу. А так в основному все тече, мокро, каша під ногами. Всі машини грязні, взуття мокре. Але в природі нема поганої погоди. Тому кожному своє. В найближчі дні буде плюсова температура, сніг стане. Мабуть, ще не раз цього року зима буде приходила і відходила від нас. Тому ставте свої лайки або дизлайки за відео. Пишіть в коментарях, в кого яка зима. Не пропускайте рекламу. Всім дякую за увагу.